Il terzo è l'uomo, prima di voi al comandante, spara con questo sistema, questa mitragliatrice. Questi qui sono due mitragliatrici, anche questi sono molto artigianali, sono stati fatti sulla mitra. Prendono sostanzialmente dei fucili. Pezzo da calibro. Автівку нам дала громада Миколаївської, ну як ми, Миколаївська громада, зробили її люди, нам дали на випробування, десь близько півтора місяця ми нею працюємо, вже є, ну як ви бачите, результати, працюємо. 54, тут стрільні власного 700. Спостерігаєте автомобіль одного з екіпажів, які створені для боротьби з дронами камікадзе, які атакують місто Миколаїв та Миколаївщину. Поработаю. Можна використовувати таке. Ця лампа нам передали мешканці Миколаєва, виробили її з 3D-принтера, який вона, ну, дійсно, ми її роботою підсилюємо наші дрони, які пролітають. От. Щоб зручно було пулеметчику вести по нему вогонь.